Не так давно польська громада у місті Стрий мала цікаве насичене життя та грандіозні плани. Університет третього віку для сеньорів та мовні курси для дітей. Організація «Родина Кольпінга» робила усе можливе, аби розвивати культуру та міжнародні зв'язки. Але так було до 24 лютого. Спочатку, як у всіх, був страх, паніка, але навіть не переходило до пам'яті чи до голови, як то кажуть, щоб покинути місто, десь виїхати. Ми вивчили ще одну професію, яка називається волонтер. Навчилися плести равликом, змійкою. Тут працюють найсильніші і ті люди, в яких ще терпець не урвався. Робота у волонтерському штабі «Родина Кольпінга» кипить і вдень, і вночі. Сеньори з університету третього віку плетуть маскувальні халати для військових зі старих светрів та ниток. Сплетений він в осінніх тонах. Це вже 39-й халат, який ми сплели від початку війни. Троє снайперів задзвонили і сказали, що вони прийшли просто перед ворожими очима, і москалі їх не замітили. Вони плакали в телефон, і ми плакали. Турбуються у Стрию і про сотні вимушених переселенців. Аби забезпечити бідолашних усім необхідним, місцеві освітяни та соціальні працівники об'єдналися із польськими організаціями. І без грандіозної допомоги впоратися із цим завданням було б неможливо. Фундація «Вольніша демократія» повністю на будь-яке зголошення, на будь-яку заявку про потребу, вони відразу відгукувалися. Медикаменти для сеньорів, їжу швидкого приготування для військових, медикаменти для військових, тактичні сумки для військових. Навіть не знали, що це так може відбуватися швидко. Велика шана і подяка нашим сусідам, польському народові, яка би це громадська організація не була, тому що всі практично приклалися. І сьогодні я можу сказати від щирого серця, що це є брати і сестри. Я дуже вдячний цій організації. Можу дивитися трошки, може більш дивитися, як ця спільнота хоче допомагати. Голова стрийського філіалу організації «Родина Кольпінга» Олександра Бугера щодня на рівні з іншими волонтерами відвідує переселенців. Її сумка важка від подарунків, а душа повна добрих слів для кожного підопічного. Громадська організація «Родина Кольпінга» хоче віддати такі речі необхідні, засоби гігієни. Одяг великого розміру треба знайти для вас. Це може бути светри, це можуть бути футболки, це можуть бути. Добре. То все знайдемо, принесемо. Ті, хто знайшов прихисток у Стрию, до сліз розчулені щирою увагою та допомогою польських організацій. Я вам чесно скажу, що я такого такого внимання і заботи, і отношення я за всю життя не бачила. Тут такі люди добрі, такі файні, так люди. Я кажу, що родичі так не приймали, як нас тут прийняли. Волонтери з польських організацій зізнаються, хоч їм і важко, але мета та мрія одна для всіх, тому викладаються на повну силу. На перемогу ми працюємо кожен день, очікуємо її, віримо в неї. Хочемо, щоб ви всі вернулися додому і перемогли ворога нашого. Ще не вмерла Україна, коли разом, єстешми як родина.